Перелякані люди, калюжа бензину, розкидані металеві уламки та понівечений автомобіль колесами догори. Смертельна аварія за участю рейсового автобусу, що рухався за маршрутом Харків-Черкаська-Лозова, сталася близько 15:30 у неділю. На кільцевій дорозі вже на під'їзді до селища Вман врізався автомобіль марки «Іш». В результаті зіткнення машину серйозно пошкодило і вона перевернулася, а 35-річний чоловік, що знаходився за кермом, помер на місці. За попередніми даними правоохоронців, порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП, допустив саме водій легковушки. Він нібито виїхав на зустрічну смугу. Водій легкового автомобіля виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з автобусом. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Зараз працівники поліції встановлюють всі обставини події. Водій автобусу та його пасажири від медичної допомоги відмовилися. Спроба обгону, неуважність, нетверезий стан або ще щось. Усі версії та більш детальні подробиці цієї ДТП в поліції обіцяють повідомити пізніше. Глен Мода, агентство телевидения новости.